Міжнародна траса Одеса-Рені не встояла. Дощі, які заливають Одещину по три доби поспіль, нині змусили зупинитися транспорт у районі населеного пункту Татарбунари. Воду відпомповують, але будинки через навалу стихії валяться швидше. За мить з Одещини буде докладний матеріал. Так само говоритимуть мої колеги про решту вагомих та значущих проявів середи 18 вересня. Я вас вітаю, це наші новини на 2+2.